Szanowni panie i panowie, drogi члени наукового товариства імені Шевченка, Христос Воскрес. Як більшість вас знають, я називаюся Дар'я Даревич, як голова наукового товариства імені Шевченка в Канаді. Я маю приємність привітати всіх вас сьогодні вечором, що так численно зійшлися на нашій додатковій і особливій доповіді. Вітаю нашого шановного доповідача, професора Сергія Плохія, професора катедри історії імені Грушевського і директора Українського наукового інституту Гарвардського університету. Gratuluju йому за одержання престижної премії Lionel Gelber за найкращу англомовну книжку з історії міжнародних відносин за рік 2014. The Last Empire, The Finest Days of the Final Days of the Soviet Union. І бажаю дальших наукових успіхів. Прошу привітати. Також хочу вам сказати, що книжку продавали в Chapters, але її більше в Торонті не можна купити. Останні 4 копії панство Колоси закупили і привезли сьогодні вечором, і вони вже, очевидно, розійшлися. Chapters нас поінформував, що в червні буде наступне видання в м'якій укладинці. Користуючись нагоди, я хочу запросити всіх вас на нашу наступну і давніше заплановану доповідь одного з наших членів, доктора Томаса Примака, який сьогодні вечором є з нами. Доповідь його відбудеться в п'ятницю цього тижня, 24 квітня о годині 7:30 в Театрі Інституту Святого Володимира. Тема доповіді доктора Примака – «Стан науки про Михайла Грушевського в 1980-х роках». Книжки, бібліотеки та архіви на Заході в часі довгої холодної війни. Також буде можна закупити його найновішу книжку «Gathering a Heritage – Ukrainian, Slavonic and Ethnic Canada and the USA» видання Університету Торонтонського з минулого року. Доповідь буде англійською мовою, дискусія в обох мовах. До представлення шановного доповідача і переведення вечора я попрошу члена дирекції наукового товариства імені Шевченка і заступника голови товариства професор Марту Печок. Добрий вечір, Христос Воскрес! Мені дуже приємно вас всіх тут вітати сьогодні вечора, особливо... За голос. За голос. Перший раз в житті, що мені кажуть за голос. То не під мікрофон. А хтось там може зробити, щоб було не за голосом? Що? Я не чую. Дякую. А тепер краще? Так, трошки далі. Відомо він був за великий. Мені надзвичайно приємно представити вам. Відійди від стіни, може це поможе. О, чи це краще? Постараємося. Мені надзвичайно приємно представити вам професора Сергія Плохія. Науковець, який справді не потребує представлення. Я думаю, що всі присутні добре знають цю людину з його публікацій, з його виступів. І найновішої книжки, яку я купила на Amazon, то якщо хтось хоче, може на Amazon придбати, їх багато є ще на Amazon, чи точніше було, коли я замовляла.
Професор Плохий, як ви вже чули, тепер осідає посаду професора історії України імені Михайла Грушевського в Арбатському університеті. І він також останні кілька років вже є директором Harvard Ukrainian Research Institute, науковий інститут, до якого я би всіх запрошувала відвідати. Там є просто пречудово, я маю приємність бути там кілька місяців, як дезерінфайло, там надзвичайно цікава наукова атмосфера. Але професор Плохий, поки він став професором, народився, я довідалася, приготуючись до сьогоднішнього вечора, в Нижньому Новгороді. Виростав в Запоріжжі. А перший науковий ступінь його є з Дніпропетровського університету, звідки, я так гадаю, його перші наукові зацікавлення про козацький період виникли. Другий ступінь був в Москві, Ламбаба Юніверситі. А докторат, докторат з Київського університету. У 1991 році, і я якраз сьогодні довідалася, під час пучу Серхій Плохий приїхав в Едмонтон як visiting scholar до Альбертського університету, де застав його пуч, про який книжка є написана. Після того професор Плохий переїхав працювати в Альбертському університеті, де він багато років був при Канадському інституті українознавчих студій, де він займав різні посади, включно заступником директора, директором Петро Яцик Program for the Study of History of Ukraine, і активно брав участь в проєкті Грушевського. Наукові зацікавлення професора Плохія почалися в козацькому періоді. Ці публікації, я думаю, багатьом відомі, і вони продовжують читатися. Цього року одна моя студентка захопилася козацьким періодом, писала есей і бібліографії, багато праць, які написав професор Плохий. А наступні зацікавлення перейшли вже на Грушевського, і знову ці публікації продовжуються читатися, і знову використовуються, не тільки я використовую їх в своєму викладанні, роль історика, формування національної свідомості і так далі. Останніми роками професор Плохий зацікавився більш сучасним періодом. І попередня книга про Ялту, яку, може, дехто вас читав, ми побачили трошки зміну жанру. І професор Плохий почав писати наукові праці в доступній термінології для загальної публіки. Це є такий новий тренд в історії, що історики замість сидіти закритий в мурах і писати такі дуже тяжкі наукові праці, вони беруть складні ідеї і події і пишуть їх в дуже читабельній формі. Декому це менше добре виходить, але наш сьогоднішній гість, він це геніально робить. Якщо хтось ще не мав можливості прочитати, якщо хочеться цікаві події прочитати так, що просто здається, що людина знає, хто то був Горбачов, і що ви з ними сиділи при столі так само, як Джордж Буш і інші, що ви по телефону говорите. Професор Плохий передає ці всі події, дуже складні аналітичні ідеї, але в дуже читабельній, доступній формі. Я щойно половину книжки прочитала, але що я не можу дочекатися дочитатися решта. В цій найновішій книжці я повинна була її взяти. Дехто з вас вже може бачив її. Вона виглядає велика і тяжка, але вона дуже легко читається. Ця нова форма історії, писання історії є цікава тим, що ми бачимо щось нового. І в цій книжці професор Плохий використовує відомі джерела, але також нові джерела. І всі спогади, що написав і Джордж Буш, і Горбачов, і Ялцин, і Кравчук, і також використовується інтерв'ю. Професор Плохий робив інтерв'ю з першим президентом Кравчуком і з іншими. Є джерела, та як Oral History Project on Ukraine, до якого я мала приємність бути причетна, і це є інтерв'ю з різними постатями, які були в Україні, в Росії, в Америці під час пучу, і вони пізніше розказують про це. І якщо вам цікаво, це є в інтернеті на Львівському університеті, Католицький університет має всі ці інтерв'ю вивішені. Але що, беручи ці особисті історії, професор Плохий подає дуже нову аналізу цього, що відбулося в ці останні дні.
і розкривається, що б ж говорив публічно, а що відбувалося за кулісами. І як ці наративи формувалися і мінялися, і є абсолютно нове бачення на ці події останніх кілька днів розпаду імперії з різних перспектив. Є і що діється в Вашингтоні, і що діється в Москві, і що діється в Києві, в інших столицях. І ключову ідею, яку я поки що, бо я тільки половину прочитала, і це з'являється в першій половині книжки, що ключова конфлікт між Росією і Україною є ключовий в той період, і це продовжується тепер. І російське уявлення, що це є Україна, є в самому центрі того, що відбувається, коли ця остання імперія розпадається. І це питання поки що не розв'язане. Але я вже задовго представляю нашого чудового доповідача, бо вам цікавіше послухати, що професор Плохий розкаже. Прошу до слова. Дуже дякую, що ви прийшли. Дуже дякую пані Дар'ї Даревич за запрошення. Марто, дуже дякую за чудову презентацію. Ти підняла мене настільки високо, що звідси тільки вниз тепер. Я хотів би також скористатися цією нагодою, подякувати тобі за організацію інтерв'ю з Кравчуком, яке було надзвичайно важливе для цієї книжки. І хочу прорекламувати, якщо щось треба десь пройти і дістатися в Україні, звертайтесь до професора Дичок. Для мене ця тематика, як, мабуть, для багатьох з вас тут, є досить особистісна. Тобто ми, більшість людей, які тут є, жили через той період, через період розвалу Союзу, виникнення і формування України. І зі мною вийшло так, що я їхав до University of Alberta, їхав в Канаду і приїхав в Москву в день перевороту. Я вирішив, що ніякої вже Канади не буде. Мене мали зустрічати тут, мабуть, більшість людей тоді з України, які летіли через Монреаль, зустрічала одна і та сама особа. І так само було зі мною. Я приїхав в Москву, там переворот. Я йду на пошту давати телеграму, але я не знаю, що мені написати в тій телеграмі, чи я прилітаю, чи я не прилітаю. В результаті я вирішив не писати, чи я прилітаю, чи не прилітаю, а дати тільки номер рейсу. І час, коли літак прилітає, нічого не говорячи про мене. Так що Роман Сербін мене зустрів. І він, як тільки я зійшов вниз, мене зразу оточили кореспонденти. Стільки я в своєму житті ще не бачив. Я вирішив, що так, мабуть, трактують українців в Канаді в цілому. Потім я 15 років чекав на подібне трактування, не дочекався і до цього часу чекаю. Але з одного боку, значить, було приємно, тобто ця увага, і я говорив про те, що я побачив в Москві. З іншого боку, звичайно, була ситуація, коли переворот продовжувався. Моя родина залишалася в Україні. І, значить, треба було, це була моя перша, так би мовити, представлення до західної медії, вибирати слова, як сказати правду і разом з тим не поставити під загрозу людей, які для тебе є дорогі. Але те, що сталося в кінці, це те, що я провів цей, у мене був в Дніпропетровському університеті тоді sabbatical. Я провів sabbatical в Канаді. Я повернувся назад 20 грудня. 20 серпня я вилітав з Москви. В Москву я повернувся 20 грудня 91 року. Якраз по телебаченню показували, тобто 20-го вилітаю, 21-го прилетів, показували зустріч лідерів держав і республік в Алматі.
Союз вже остаточно не тільки Біловежа, але і Середньоазійські республіки прийняли таке рішення також. Тобто Союз розвалився. Я побачив перші півтора дні перевороту в Москві, потім я повертаюся в грудні, Союзу вже немає. І одне з завдань цієї книжки було зрозуміти, що сталося під час мого канадського sabbatical. Я також зрозумів, що небезпечно покидати країну, яка б вона не була, на такий довгий період часу, бо речі можуть відбуватися непередбачувані. Проблема була в тому, що багато того, що я читав про розвал Союзу, фактично не задовольняло мене, і у мене є враження, що воно не задовольняло і не задовольняє багатьох з вас. Тобто, та історія, яка подається і в Америці, і частково в Канаді, і в Росії про розвал Союзу, яка зосереджується перш за все або на роль Америки, або на відносини між Горбачовим і Єльциним в центрі, в столиці, в Москві, фактично не відповідає нашим уявленням чи нашому власному досвіду того, що відбувалося і як це відбувалося. Тобто Україна і республіки в цілому випадають з того наративу повністю. Для тих, хто пам'ятає виступ Буша в Верховній Раді 1 серпня 91-го року, Chicken Kyiv Speech, значить, мені здається, дуже важко сприймати потім абсолютно такий тріумфалізм американський відносно того, що це американська політика призвела до кінця Радянського Союзу. Тобто, багато речей, які я читав, і те, як я пригадував, і мій власний досвід, вони, власне, не сходилися. В цьому був конфлікт, і в цьому якраз була інтрига і такий поштовх для дослідження і для написання цієї книжки. Не тільки просто зрозуміти і подивитися глибше про те, як сталася ця подія, надзвичайно важлива. Важлива не тільки в розумінні української історії, чи радянської, чи східноєвропейської, світової історії в цілому, з українським референдумом, з розвалом Союзу, правильно чи неправильно пов'язують закінчення Холодної війни, створення однополярного світу з центром в Америці і так далі, і так далі. Світ, в якому ми існуємо сьогодні, фактично не міг би існувати без подій 91-го року, і, зокрема, українського референдуму 1 грудня 91-го року. І ця історія в такому домінантному наративі в Північній Америці фактично не зведена до рівня якихось приміток і footnotes і так далі. І це те, що, власне, я намагався зробити. Я намагався повернути гравців, дуже важливих гравців цієї історії, в центр подій, там, де вони знаходилися в 90-91 році. І фактично мені приходилося працювати проти кількох уставлених наративів, домінантних наративів в Північній Америці, але також в Росії, які, власне, не дуже розрізняються. Ну, один з таких наративів, найбільш важливий, це про перемогу Сполучених Штатів в Холодній війні через, значить, фактично знищення чи розвал Радянського Союзу. Тобто на цьому, це так званий тріумфалістичний підхід, на цьому базуються мемуари Буша, на цьому базуються мемуари Роберта Гейтса, колишнього тоді керівника Центрального розвідувального управління, і також значна кількість літератури. З того трактування, перебільшеного трактування ролі Америки в цьому процесі, виростало дуже багато також, значить, переоцінок можливостей Америки в світі в цілому. Той самий наратив існує також в Росії, тільки він там подається не з знаком плюс, а знаком мінус. Тобто, якщо подивитися навіть на промову Путіна, яку він виголосив в березні минулого року, 2014 року, де він пов'язував анексію Криму з подіями 91-го року і пограбуванням Росії в 91-му році, то говориться про те, що Радянський Союз розвалився через Центральне розвідувальне управління, якийсь гарвардський проект,
Я в Гарварді вже сьомий рік намагаюся шукати людей, які були частиною того гарвардського проєкту і розвалювали Радянський Союз, поки що не знайшов. Але я буду продовжувати шукати далі. Тобто той самий наратив, але з іншим знаком і, відповідно, погляд на розвал Союзу як на інтригу Америки і інтригу Заходу. Випадає не тільки Україна з цього наративу. Випадає надзвичайно важлива роль, яку відіграли країни Балтики. І, зокрема, Литва, яка в березні 1990 року проголосила першу незалежність, перед будь-якою іншою, яка витримала економічну блокаду в 90-му році. Тобто, фактично не залишається місця також в цьому наративі для Балтійських республік. З іншого боку, забуваються про те, що республіки Центральної Азії, включно з Казахстаном, вони не розвалювали імперію, їх виштовхали з імперії. В грудні 91-го року фактично вони залишалися найбільш такою лояльною силою Горбачова. Контекст, в який я намагаюся вкласти події 91-го року, це контекст, це кількарівневий контекст. Один з них – це, безумовно, холодна війна, яка фактично закінчилася на 2 роки раніше до того, як розвалився Радянський Союз. Це інший контекст – це падіння комунізму, який часто ототожнюється з падінням Радянського Союзу, але це дуже, дуже різні речі. І головний, найважливіший контекст для мене – це контекст розвалу імперії. Якщо подивитися на 20-те століття, яке повно, звичайно, і трагедії, і крові, і війн, і злочинів, і героїзму. Є кілька можливостей зрозуміти, що відбулося в 20-му столітті. Одна з них – це говорити про, скажімо, комунізм і фашизм. Інша – говорити про націоналізм і лібералізм. Для мене найважливіша подія, найважливіший процес 20-го століття стає зрозумілим, коли ви подивитеся на карту 1900-го року, і 2000-го року, і порахуйте кількість держав, і порахуйте кількість кольорів на цій карті. Для мене це головний процес 20-го століття. Це процес розвалу імперії. Це процес виникнення на руїнах цих імперій нових незалежних держав. Національних чи тих, які намагаються стати національними. І в цьому розумінні розвал Союзу, так як я його трактую, потрапляє в ту саму категорію, як падіння Австро-Угорщини, чи Османської імперії, чи Британської імперії, чи Португальської імперії. Цей контекст, цей наратив дозволяє, по-перше, принести назад в центр оповіді тих, які були забуті і відтиснуті фактично на узбіччя історії. Це ті нації і ті народи, які не існували на карті, на політичній карті, на політичній мапі на початку 20-го століття, але які стали визначати її на початку 21-го століття і кінці 20-го століття. Тобто це можливість також принести назад нашу історію і історію України, поставити її в центр світових подій, які відбувалися. І 91-й рік – одна з таких найбільш важливих подій. Тобто це спроба подивитися на історію України не тільки зсередини, а також ззовні, з історії, з точки зору світової історії. Я хотів би зупинитися на трьох головних моментах в цій доповіді перед тим, як я зроблю короткі висновки. Перше, поглянути на роль, яку Росія відіграє в цих процесах.
друге – подивитися на роль України і потім глянути на Сполучені Штати Америки, і оскільки вони тоді представляли фактично Захід в цілому, на роль Заходу в історії розвалу Радянського Союзу. Марта вже говорила про те, що центральним в моєму наративі, в моїй історії є якраз відносини між Росією і Україною. І через це роль Росії дуже важлива в цьому. Тобто книжка була написана до подій 2013-2014 року. Книжка була написана як праця історична. Я, як, мабуть, і більшість тут, не міг передбачити те, що відбудеться, чи навіть уявити це. Коли книжка вийшла в травні минулого року, раптом з'явилося, що стало ясно, що це не просто історія, що це фактично вступ і якесь пояснення до якихось речей, які відбуваються сьогодні. І відносини між Росією і Україною в 91-му році, як мені здається, дуже добре можуть пояснити деякі аспекти сьогоднішніх відносин, але для цього вам треба трошки зачекати, я це зроблю в заключенні. Так що почнемо з Росії, я думаю, що я пояснив, чому, зокрема, для мого аргументу Росія важлива. Ми говорили трошки про переворот серпня 91-го року в Москві. Він провалився всього після 3 днів, але Союзи і імперії не розвалюються самі, перевороти не провалюються самі також. Тобто хтось мав встати на повний зріст, і хтось мав фактично кинути виклик керівникам Радянського Союзу, танкам, армії і так далі, які були виведені на вулиці Москви, Ленінграда, пізніше Санкт-Петербургу і також в Прибалтійських республіках. І цією людиною став Борис Єлцин. Фактично він і його позиція, мобілізація сил навколо нього в російському Білому домі в Москві призвела до провалу перевороту. Офіційно те, що говорив Єлцин, і те, що дуже подобалося в Америці, це те, що він захищає там конституційний порядок в СРСР. І що він хоче і вимагає повернення законного керівника Радянського Союзу Михайла Горбачова, який був ув'язнений в Криму, він вимагає його повернення в Москву, повернення до влади. Реально те, що відбувалося, коли путч провалився, це була не перемога Горбачова і, відповідно, союзного центру, який він представляв. Це була перемога Росії. Тобто Єльцину вдалося в серпневі дні 91-го року мобілізувати навколо ідеї Росії і лояльності до Росії не тільки людей, які підтримали його і зібралися навколо Білого дому і захищали, але також ту радянську армію, яка складалася переважно з росіян, коли він оголосив себе головою, головнокомандуючим російської армії. Тобто в результаті провалу путчу ми бачимо не повернення назад Горбачова і Радянського Союзу, ми фактично бачимо виникнення нового і дуже важливого гравця на пострадянському просторі – виникнення Росії. Багато літератури написано про путч, про спробу цих колишніх генералів КГБ, армії і так далі захопити владу. Але майже нічого не сказано, я приділяю досить багато уваги в книжці, тому що крім цього путчу був ще один путч – counter-coup. І цей путч був проведений Єльциним. На протязі 3 днів після повернення Горбачова з Криму Єльцин фактично перебрав повністю контроль над головними важелями влади в Москві. 22 серпня Горбачов повертається з Криму, видає накази про призначення нових голову КГБ,
голову Міністерства внутрішніх справ, тобто міліція, і військовиків. Єльцин на наступний день після оголошення цих наказів в газетах примушує Горбачова відкликати ці накази і призначити людей, які він хотів. Тобто Росія перебирає важелі і перебирає роль центру. І Росія також починає міняти своє ставлення і своє відношення до інших республік. До перевороту 91-го року Єльцин був разом з Кравчуком, з керівниками інших республік, які вимагали більше прав і більше повноважень від центру. Після перевороту, як тільки Єльцин опиняється реально при владі, не Горбачов, а Єльцин, ми бачимо перші заяви про Крим і про Донбас. Вони приходять наприкінці серпня 1991 року. Прес-секретар Єльцина Павел Ващанов починає говорити про те, що якщо республіки не залишаються в Союзі, Росія має право переглянути кордони між тими республіками і Росією, незважаючи на те, що договори вже були підписані в 90-му році. Тобто, після першого перевороту, який був невдалий, відбувається другий переворот, який набагато вдаліший, де Росія перебирає повноваження центру і перебирає повноваження Горбачова. Було дві причини, чому цей переворот був більш вдалий, але не закінчився повністю так, як, власне, бажали тоді Єльцин, Гайдар, який пише про це досить відкрито в своїх мемуарах. Одна причина була позиція Сполучених Штатів Америки, про що я буду говорити трошки пізніше. І друга була позиція республік, і, зокрема, України. Ми думаємо про незалежність і акт проголошення незалежності 24 серпня 91-го року як проголошення незалежності України від Радянського Союзу. На 24 серпня Радянський Союз як головний центр і Горбачов не існували, влада знаходилася в руках у Єльцина. Проголошення було проголошення незалежності від Росії, не від Радянського Союзу. Я до цього трошки пізніше повернувся. В серпні Росія почала перебирати владу, але фактично через супротив республіки і також через політику Сполучених Штатів Америки цього не вдалося зробити. І тоді Росія займає, власне, і люди навколо Єльцина займають іншу позицію. Йдеться про створення конфедерації, не Радянського Союзу, а конфедерації, в якій Росія буде відігравати ключову роль. І рішення приймається про те, що Росія в питаннях економіки буде діяти самостійно. Це десь в жовтні 91-го року. Рішення це було викликано наступним. Дуже важка економічна ситуація. І дорадники Єльцину, в тому числі Гайдар, головний економічний дорадник, говорили, що якщо Єльцин не почне дуже радикальні реформи і не почне зразу, в цій економічній ситуації його рейтинг, який був дуже високий після провалу перевороту, буде падати стрімко вниз і досягне рівня рейтингу Горбачова. Тобто фактично для Єльцина була поставлена вибір, або він починає реформи, або фактично через цей неконтрольований процес його буде зметено. І рішення приймається, що Росія буде робити це сама, не чекаючи на Центральноазійські республіки, не чекаючи на Україну чи на Білорусію. З двох причин. Одна причина була пов'язана з тим, що Єльцину пояснювали, що Росія не має коштів для того, щоб утримувати інші республіки і утримувати імперію. Росія перебирає контроль над нафтою і газом, але ці кошти і ці ресурси потрібні для того, щоб трансформувати саму Росію.
І позиція зайнята така, що наразі республіки можуть робити те, що вони хочуть, економічно, не політично, економічно. А років за 20 республіки самі попросяться назад, або ми їх зберемо. Тобто це є переговори між радниками Єльцина і Горбачова в вересні 1991 року. Є велика різниця між рішенням економічно для Росії рухатися самостійно, що значить не ділитися тими доходами з нафти і газу, які Росія отримує, і політично рухатися окремо. Тобто Росія займає позицію, де вона хоче продовжувати політично домінувати, але економічно вже не платити ціну імперії, яка існувала в Радянському Союзі і в радянські часи. Тобто це більш-менш візія, яка формулюється наприкінці 91-го року. І коли Путін говорив в березні минулого року про те, що ми не сподівалися, коли ми говорили про співдружність, ми думали, що це просто, значить, продовження Радянського Союзу, тільки під іншим ім'ям. Тобто Путін в даному випадку не бреше. Тобто те, що ми дивимося 91-й рік і 92-й, як формується позиція Росії, це більш-менш відповідає цим правилам. Чи більш-менш відповідає цьому способу думання. Так що це роль Росії. Знову-таки від перемоги над путчем до спроби захопити важелі, найважливіші важелі в Радянському Союзі, і потім трансформація це до економічної незалежності республік, але політичного контролю над ними. Всі ці елементи формуються вже в 91-му році. Україна є одна з республік, республіка, яка відіграла найрішучішу роль у тому, що ці уявлення фактично Росії прийшлося переглядати і трансформувати. Україна була відносно пізнім, так би мовити, гостем на цьому святі суверенності і суверенітету в Радянському Союзі. Україна приймає, парламент України приймає літом 90-го року закон про суверенітет, що означало в тому контексті, що республіканські закони мають пріоритет перед союзними законами. Після того, як Росія вже прийняла. Тобто Україна пасемо задніх попереду всіх. Тобто в березні 90-го року ми маємо Литва з незалежністю. Потім починається цей парад суверенітетів, і Україна оголошує свій суверенітет тільки після того, як Єльцинська Росія це оголосила. Але ситуація міняється влітку 91-го року. В мемуарах Кравчука я прочитав, що за кілька днів після перевороту він відвідував Горбачова в Форосі в Криму. І вони вели розмову якраз про майбутній союзний договір. І Кравчук казав Горбачову, що ні, ми не можемо пристати на ці умови договору, бо ви нам пропонуєте навіть менше те, ніж Ленін пропонував. Коли я брав інтерв'ю у Кравчука, я спитав, what the heck? про що ви говорите? Тобто, він пригадав ці слова, він каже, ми тоді, перед переворотом, ми хотіли конфедерації. Тобто це була модель Кравчука і більшості в парламенті. Частково комуністичною, частково некомуністичною. Але переворот все це змінив. Тобто ідея конфедерації була потім успадкована Росією, а Україна бере курс на незалежність. І Україна бере курс на незалежність, якраз незалежність від Росії.
Перед тим, як була проголошена незалежність 24 серпня, 23-го Кравчук відвідав Москву і приймав участь у засіданні голів республік, на якому якраз і вирішувалися питання про те, що люди Горбачова були відсунуті, і всі посади були зайняті людьми Єльцина, і Росія фактично перебирала. Тобто він був якраз в центрі цього процесу зникнення старого центру і виникнення нового російського центру. І наскільки я розумію, так як я трактую це в книжці, це було важливим поштовхом для Кравчука і для комуністичної більшості в українському парламенті проголосувати за незалежність. Тобто йшлося не про те, що вони намагаються врятувати свій комуністичний рай, бо Компартію в Україні заборонили раніше, ніж в Росії. Але йшлося про те, що вони не бачили майбутнього для себе в союзі, в якому б Росія і сильний Єльцин заступили слабий центр і Горбачова. Українська незалежність стала першою незалежністю, де парламент, який був формально контрольований комуністами, проголосував проти Москви і проти незалежності. І після того, на протязі кількох днів, всі республіки, починаючи з Білорусі, за виключенням тільки Казахстану, проголошують свої незалежності на протязі цього тижня. Дуже цікаво було читати спогади людей, які були присутні і приймали участь в організації голосування за незалежність. Багато з них якраз на тому проєкті, який є на веб-сайті Українського католицького університету. Найбільше мене вразило те, що перед голосуванням за незалежність Кравчук дзвонить до Москви і доповідає, що відбувається. Тобто старі звички не вмирають за швидко. Але Кравчук грає дуже складну і дуже вдалу гру. Тобто він дзвонить Єльцину, він дзвонить Горбачову і каже, що незважаючи на всі мої зусилля, парламент буде голосувати за незалежність. Єльцин на той момент значно ніяк не відреагував. А позиція Горбачова була, що ви можете голосувати все, що завгодно. В березні 91-го року був референдум. 70% виборців в Україні проголосували за оновлений Союз. І ви з своїми верховними радами не можете відмінити рішення референдуму. І тоді приймається рішення про те, що буде проголосовано не тільки Верховною Радою незалежність, але вона має бути підтверджена референдумом. Багато, і я в тому числі, реагували на це як на відтяжку, значить, цього рішення, невідомо, що буде за 3 місяці і так далі. Реально, що сталося за цей період? Населення України, яке більшість населення України за роки радянської влади сприймали незалежність як абсолютно dirty word і боялися його і так далі, на протязі цих кількох місяців вдалося фактично переформатувати суспільну думку і отримати 90% голосування. Причому робилося це дуже цікаво, робилися оцінки того, якщо поставити питання, чи ви підтримуєте незалежність, то буде 1%, а якщо поставити питання, чи ви підтримуєте рішення Верховної Ради про незалежність, відсоток буде значно більший. Тобто суспільство було дуже орієнтоване відносно влади і владних ресурсів. Кравчук перестає їздити в Москву в середині жовтня 91-го року, коли вперше статистичні дані і опити показують, що можливо подолати 70%. З середини жовтня, потім в листопаді Україна бере 100% курс на незалежність. Результати, які
були отримані, більше 90% перевершили, власне, сподівання будь-кого, в тому числі і самого Кравчука. Тому, коли після референдуму в Біловежі зібралися Єльцин, Кравчук і Шушкевич, то розмова почалася з того, що Єльцин запропонував підписати союзний договір. Що Кравчук сказав, що я взагалі-то не проти, але я вже президент і 90% проголосувало, я не можу нічого підписувати, ми маємо говорити про щось інше. Відносини між Кравчуком і Єльциним тоді вже були досить погані. Фактично Шушкевич виступив посередником для організації цієї зустрічі. Але рішення, яке було знайдено, розпуск Союзу і створення співдружності незалежних держав, фактично стало можливим тільки завдяки твердій позиції України, зокрема Кравчука, тоді в Біловежі. Фактично ті плани, які Росія мала на той момент, були поставлені під загрозу саме через позицію України. Українці голосували за незалежність своєї республіки, 90% проголосували за. Ніхто ніде не ставив питання про розпуск Союзу. Це те, що потім Горбачов казав Єльцину. Вам ніхто не дозволяв це робити. Конституція дозволяє республіці полишити Союз, але референдум не вирішував питання про те, чи Союзу існувати, чи не існувати. Виникає питання, чому український референдум про незалежність став фактично останнім кроком, останнім актом існування Радянського Союзу. Чесно кажучи, мені взяло якийсь час навіть подумати про це і поставити це питання, бо невже не зрозуміло, ми такі важливі, та без нас нічого не може бути, ясно, що і Союзу не може бути. Тобто мені взяло якийсь час проблематизувати цю проблему і поставити це питання. Відповідь я знайшов у двох розмовах між президентом Бушем і президентом Росії Єльциним. Одна відбулася в Москві в липні 91-го року, друга відбувалася по телефону перед українським референдумом 1 грудня 91-го року. І в одному, і в іншому випадку Єльцин сказав Бушу, що якщо Україна не підписує союзний договір, Росія не підпише також. Чому? Єльцин сказав, що Росія не хоче бути, знайтися в меншинстві серед ісламських республік. Тобто фактично Росія не готова була самостійно нести цей тягар імперії. І при відході України, другої за кількістю населення Слов'янської республіки, і другою за своєму економічному потенціалу і так далі, Союз втрачав сенс для Росії. І Єльцин, власне, не збрехав, бо дійсно в Біловежі, як тільки Кравчук відмовився підписувати Союз, Єльцин тоді почав переговори про якесь нове утворення. Росія не підписує союзний договір через те, що Україна не підписує. А інші республіки, в тому числі і Білорусь, не хочуть залишатися в Союзі, в якому нема Росії, від якої вони залежать відносно газу і нафти. Тобто відбувається така доміно-ефект, де Україна, надзвичайно важлива частина Союзу, друга за своєю вагою, але стає... отримує це ключове, фактично, ключове рішення, яке було зроблено українцями 1 грудня 91-го року. Де це залишає теорії, з яких я почав говорити про те, що це перемога в холодній війні, що Америка перемогла і розвалила Радянський Союз? Якою була позиція Америки?
Я сподіваюся, кілька хвилин я про це скажу, а потім, власне, якщо будуть додаткові питання, я зможу відповісти пізніше. Мені вдалося працювати з матеріалами архіву Білого дому часів Буша і також взяти інтерв'ю кілька працівників Білого дому якраз в той час. І ті, у кого я брав інтерв'ю, вони всі розуміють, що Chicken Kyiv speech було значить, it backfired, тобто виник скандал, тобто у Буша були неприємності і так далі, і вони говорять про те, що це була помилка. Chicken Kyiv speech не була помилка. Це була дуже важлива зовнішньополітична промова, в якій Буш попередив українців не плутати свободу з незалежністю. Тобто були такі лінгвістичні ігри. Про що йшлося? Сполучені Штати Америки під тиском мобілізованої балтійської діаспори і східноєвропейської діаспори домагалися від Горбачова незалежності Балтійських республік. І були переконані, що без Балтійських республік Радянський Союз буде собі далі існувати. І тому американська позиція влітку 91-го року була незалежність для Балтійських республік. Всі інші мають залишатися з Горбачовим. Звідки така любов до Горбачова? По-перше, відносини з Єльциним були на надзвичайно низькому рівні. Тобто він кілька разів відвідав Сполучені Штати Америки, вів себе як примадонна, були всілякі скандали, міні і максі-скандали. І більшість людей, дорадників Буша, фактично дивилися на це як на сценарій якогось, значить, кінця світу діяти і працювати з Єльциним, який був непередбачуваний. Разом з тим була справжня повага до Горбачова. Але більш важливе було те, що Сполученим Штатам Америки було дуже вигідно мати такого партнера на зовнішньополітичній арені, як Радянський Союз, який веде Горбачов. Бо в 90-му, в 91-му році фактично Радянський Союз став junior partner Сполучених Штатів Америки на зовнішній арені. Тобто майже всі зовнішньополітичні проблеми, які були, розв'язувалися дуже легко на користь Америки. Включно з скороченнями озброєнь, які були на користь Америки, а не на користь Радянського Союзу. Радянська підтримка режиму в Афганістані, на Кубі і так далі, і так далі. Тобто з Горбачовим було дуже комфортно працювати. Якщо Союз розвалюється, можна втратити такого партнера. І крім того, абсолютний пріоритет для Буша була ситуація, відносно якої застерігав Горбачов. Перетворення Радянського Союзу на Югославію з ядерними боєголовками. Ядерна зброя була на території Росії, України, Білорусі і Казахстану. І того, чого боялися в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні це був неконтрольований розпад, можливий ядерний конфлікт між республіками, або втрата контролю над ядерними арсеналами і, значить, можливість того, що це потрапляє на Близький Схід і так далі, і так далі. Ці три речі визначали американську політику, і ні в одній з цих сценаріїв Україна не займала, звичайно, якусь позитивну роль. Влітку 91-го року ЦРУ зробило оцінку 5 чи 6 можливих сценаріїв розвитку ситуації в Радянському Союзі. Переворот, якесь, значить, таке болото, чи, значить, повний розпад, військові дії чи ні. Тільки в одному з цих сценаріїв Україна ставала незалежною. І це був сценарій війни між республіками і війни з Росією. Тобто це було бачення в Вашингтоні влітку 91-го року. Ситуація змінилася тільки перед
самим українським референдумом. Коли в Вашингтоні зрозуміли, що власне процес зайшов вже досить далеко, зупинити його неможливо, і мали статистику відносно того, що в Україні між 70 і 80% проголосує за незалежність. Назріла зміна політики, але відбулася вона через мобілізацію діаспори української при підтримці східноєвропейської діаспори в Сполучених Штатах Америки. Бо вже Chicken Kyiv Speech викликав протести і маніфестації українців перед Білим домом з гаслами, які говорили, що ми тобі це пригадаємо при президентських виборах. І Ukrainian Weekly, яке завжди було прореспубліканське і на користь адміністрації, почало друкувати дуже агресивні статті по відношенню до Буша і White House. Наприкінці листопада в дуже важливих для американської адміністрації сенаторських виборах їх кандидат програв. І вибори були в Пенсільванії. І Буш вже готувався до передвиборної кампанії. Поради, які він отримав, говорили, що він не може втратити підтримку східних європейців, які були вже абсолютно розлючені на адміністрацію за пізнє визнання незалежності Прибалтійських республік. І в цих умовах, по-перше, зміна вже назріла в Радянському Союзі, по-друге, змінюється електоральна ситуація для адміністрації всередині Сполучених Штатів. Буш ініціює зустріч з представниками української діаспори, де фактично він говорить про те, що як тільки відбудеться, чи не як тільки відбудеться референдум, а що Сполучені Штати Америки визнають Україну. Звичайно, ці люди виходять з White House, у них беруть інтерв'ю, вони про це говорять. White House говорить, що це був лік. Фактично, це була спосіб дати світу і Горбачову зрозуміти, що політика змінилася, але фактично не робити це прямо. Бо як тільки звернулися до представника White House кореспондента, що чи це правда чи ні, він не тільки сказав, що це правда чи ні, він сказав, коли було прийнято рішення і надав деталі про це. Це був надзвичайно цікавий момент дійсно сходження кількох процесів разом. Процесів в Україні і мобілізації діаспори тут, в Північній Америці, в Сполучених Штатах Америки, зокрема. Тобто це цей момент зміни історії України, зміни історії Радянського Союзу, зміни історії світу. Українці виявилися зорганізованими і змобілізованими більше, ніж будь-коли на якомусь іншому етапі. І цей аспект, я думаю, який і громаді, і історикам в цілому не варто забувати. Тепер ті кілька заключних слів, які я обіцяв на початку. Яким чином події 91-го року і 2014-го року пов'язані, якщо вони пов'язані взагалі? Скажу про це тільки в рамках однієї тези. В 91-му році позиція України як другої за населенням, потенціалом і так далі країни виявилася рішучою для того, чи буде далі існувати і жити Радянський Союз чи ні. Сьогодні позиція України так само важлива для питання того, чи буде відновлення російського контролю над пострадянським простором чи ні. Те, що відбудеться в Україні, буде мати, звичайно, прямі наслідки для Білорусі. Мабуть, ви читали вже, що Лукашенко не їде в Москву чомусь раптом, і ці георгіївські стрічки заборонені в Білорусі, для Казахстану, для Прибалтики і фактично для майбутнього Східної Європи, Європи в цілому. Україна знову опиняється перед дуже непростим вибором,
Але також опиняється в ситуації, де від того, яку позицію займуть українці, і знову-таки в Україні, і поза межами України буде залежати також доля, якщо може, не цілого світу, то значної частини Європи. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую за таку цікаву доповідь. І ви тепер мені повірите, що книжку варто читати. Я думаю, що може деякі є запитання. Професор Мезенцев. Професор Плохий, Гайдар твердив, що дуже важливим фактором розвалу Радянського Союзу було, значить, падіння цін світових на нафту. Чи дійсно цей економічний фактор був такий фатальний для Радянського Союзу? Дякую за запитання. По-перше, відносно того, що чи варто купувати книжку чи ні. Я думаю, що це навіть не питання. Я не розповів навіть десятої частини. Тут найцікавіше є в книжці. Це перше. Відносно нафти. Нафта була дуже важливим фактором у 85-91 році. Ціни впали в 91-му році, на початку 91-го року, до 10 доларів за барель. Під час розвалу Союзу були десь біля 20. І фактично те, що ми маємо, це вплинуло на рішення не тільки на процес економічної кризи в Радянському Союзі, а на рішення Єльцина того, що Росія має йти окремо економічно і фактично зосередити контроль над нафтою і газом, і немає коштів, немає ресурсів утримувати імперський проєкт. І сьогодні ми переживаємо не зовсім подібне, але можна говорити про падіння цін. І я думаю, що якщо дивитися наперед і мати такий wishful thinking, чи мати якусь надію, який фактор може бути найважливішим в розв'язанні цієї ситуації, сьогоднішньої ситуації в Україні, то це якраз падіння цін, санкції і економічна небезпека, яку ці процеси створюють для Росії, бо в 91-му році це був важливий фактор. Дякую. До якої міри ця аналіза ваша прийнята є серед владних структур Вашингтону? Чи вони далі переконані, що це вони розвалили Союз? Чи то вони вже починають подумати трошки інакше? Ті, що зараз є в Вашингтоні, їм не до читання книжок. Це просто на це не залишається часу. Але ті, що колись були в Вашингтоні і читають книжки, я можу сказати, до мене дійшли чутки, а потім я з ним побачився, що один з таких головних героїв цієї книжки, я працював з його архівом, Джеймс Бейкер, прочитав книжку і залишився задоволеним. Сказав, що начебто вдалося схопити точно те, що відбувалося в Америці, і йому було цікаво також дивитися, що було з іншого боку. І я його відвідав і бачився з ним, він сказав «I gave it a Washington read». Я на нього подивився, що це значить. Він каже, це відкриваєш книжку, дивишся на індекс, там де твоє прізвище, читаєш ті сторінки. Так що я можу сказати, що секретар Бейкер, прочитавши сторінки, де він згадується, залишився задоволеним. Чому Єльцин приймає далі ту американську теорію? Якщо вірити їх пропаганду, то він переконаний, що все це є Путін. Путін, ви маєте на увазі. Перепрошую, Путін. Ну, бо для, так би мовити, і філософії, і практики перебування Путіна при владі ключовим є існування зовнішнього ворога.
Тобто Путін приходить до влади в умовах спровокованої війни з Чечнею за рахунок цієї мобілізації. І сьогодні війна в Україні виконує ту саму функцію для Путіна, так що для нього прийняття цього американського міфу є політично дуже, дуже корисним. На які думки, що незалежність України була контрольована або придушувана діяльністю всесоюзного КГБ? Про нього ніхто не знав в Україні і дотепер не знають, що вони роблять. І собі пояснити, наприклад, резигнацію Кравчука чи щось іншого, без впливу КГБ всесоюзного, не можна собі пояснити. І друге запитання тепер тих два вбивства, що були, відбулися в Україні, що це воно має знати. А 91 року ні. Про вбивство, як з цією книжкою, треба зачекати принаймні 20 років, коли люди почнуть говорити, писати мемуари або відкриються якісь архіви. Відносно ролі КГБ в історії розвалу Союзу, то вона велика. Ключова фігура, головна фігура серед заколотників під час путчу 91-го року був якраз голова КГБ, ну, Крючков. Але з іншого боку, не варто переоцінювати роль цієї інституції, яка тоді також вже розсипалася і розвалювалася. Історія з Путіним, який начебто зрезигнував чи не зрезигнував під час перевороту, але ясно, що він працював тоді з Собчаком, який був мером, демократично обраним мером Санкт-Петербургу, але досвід Путіна показує, що він принаймні was sitting on the fence. І так робили дуже багато офіцерів КГБ, дивлячись, куди піде, чи в бік Єльцина, чи в бік чи в бік путчу і в бік перевороту, так що в такі зламні моменти навіть такі монолітні організації, як КГБ, люди починають робити власні політичні вибори. Ви вже питали, чи ще є хтось? Мені, звичайно, імпонує, що ніби Україна стала тою ланкою, яка зламала Союз. Але чи не здається вам, що все-таки Литва була більш послідовна і більш ключова в цьому моменті? Литва є надзвичайно важлива, і те, що Литва зробила, вона почала процес. Але те, що Литва зробила, фактично Литва невеличка республіка. Єльцин ніколи не казав, якщо Литва не буде частиною Радянського Союзу, то Росія не буде. Так що з Литви почалося, я не хочу применшувати її значення, але Союз як моноліт, якби не було рішення України, якщо б не був за 70% голосування, на яке працювали всі кандидати, і комуністичні, і некомуністичні, тоді в 91-му році, Союз міг би цілком існувати без Прибалтики. Це, власне, була візія, яку мав Буш і мала американська адміністрація. Я бачила 3 роки, 1, 2, 3. Може, візьмемо 3 питання. І тоді не зможете відповісти на всі. Прошу. Недавно читав. Що сама Росія ніколи не відбувалася з Радянського Союзу. Властиво по закону Конституції, що існує сьогодні, чи Радянський Союз, чи Росія. І ви цікаво говорили, що властиво в кінці Росії ніколи догодилося, що буде цілковити політичний розпад Союзу. Можете про те потрохи поговорити? Чи організована злочинність, сплеск, який ми бачили відразу по розпаду Союзу, мав щось до діла у розпаді, чи це було просто як наслідок розвал? Дякую. І третє питання, прошу. Ні, прошу.
Я не добре зрозумів, значить, я розумію, що Совєтський Союз розпадався, Горбачов робив гласності, різні інші речі, Єльцин повстав. Але що спонукало ті зміни? Чому, значить, Союз далі не втримався? Якийсь мусить бути каталіст, що спричинив, значить, той політичний, той маленький такий забурення і ті всі маніпуляції. Звідки то прийшло, значить, той impetus for the actions? Почну з останнього. Тобто разом зібралося кілька процесів, які тиснули на Радянський Союз, падіння цін і економічна неможливість далі змагатися з Сполученими Штатами Америки, виснажена економіка. Але виснажена економіка могла привести до різних наслідків. Вона була виснажена і в Києві, і в Москві, і в Хабаровську. Але Москва і Хабаровськ залишилися частиною однієї країни, а Київ став частиною іншої країни. Тобто те, на що дивиться моя книжка, вона дивиться не на економічні інші процеси, а намагається відповісти питання, чому під тиску економічної кризи і політичної кризи країни розпалися і розійшлися так, як розійшлися. Чому Чечню не відпустили, а Естонію відпустили? Тобто питання, про які ви говорите, дуже важливі. Вони загально обговорюються в книжці, але фокус не на них. Тепер злочинність, так? Злочинність, наскільки я розумію, фактором не була. Але, наприклад, під час оборони Білого Дому вже з'являлися ті перші кооперативи і фірми, і вони мали якісь такі охоронні структури і так далі, то цей бізнес, який тільки починався, він змобілізувався і послав своїх людей захищати Білий Дім. Бо вони не хотіли повернення назад в Радянський Союз і контроль. Але це були відносно на той момент незначні такі групи. Чеченці були включно з потім найбільш відомим з них, у мене вискочило зараз згодом, не Додаєв, але другий той, що займався Хазбулатов був тоді поруч з Басаєв, дякую. Хазбулатов був поруч з Єльциним, а Басаєв був серед захисників Білого Дому. А потім в листопаді 91-го року він і ще кілька зробили перший терористичний акт. Вони захопили літак, який летів, радянський літак, посадили його в Туреччині, відпустили пасажирів. Але ціль була привернути увагу до боротьби Чечні за незалежність. Але кілька місяців перед тим Басаєв був біля Білого Дому. Так що я б скоріше сказав, це був фактор, але мінімальний. Ті зароджуючись тільки приватні, навіть формально вони не були приватні підприємства. І було питання, чи вона вийшла з Радянського Союзу. Росія стала, і це з самого початку вони ставили це як передумова, правонаступницею Радянського Союзу в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй і також відносно боргів і значить, власності Радянського Союзу за кордоном. Тобто, дуже дякую, і ядерної зброї. Тобто в багатьох питаннях Росія стала правонаступницею і трактувалася як продовження Радянського Союзу з боку зовнішнього світу. Відносно психологічно, чи вони, значить, покинули Радянський Союз чи ні, судячи з тієї підтримки по Криму і так далі, я думаю, що ні. І взагалі те, що ми маємо тут, це падіння Радянського Союзу відбулося настільки швидко, що психологічно фактично перебудова не відбулася.
І уявлення є, що 91-й рік став випадком через те, що Єльцин був п'яний, чи через те, що Єльцин і Горбачов не домовилися. Тобто це можна переграти. І те, що вони зараз намагаються робити, переграти. Тобто фактично, значить, усвідомлення того, що СНГ, ця співдружність, це не є Радянський Союз, дуже важко там переживається, і Путін про це прямо говорить в своїй промові по Криму. Ця імперія зараз, очевидно, ця остання імперія зараз бореться за своє існування. Чи... Але ж чи вважаєш ти, що остання імперія, що є остання імперія, чи вважаєш ти, що Росія є імперією і при нагоді Китаю? Ну, цікава реакція теперішніх людей на вашу тему. Особливо, скажімо, російських. В Америці, ваших колег в Америці, де виступаєте вже в багатьох, маєте багато інтерв'ю і виступів. А головніше ще, яка реакція, скажімо, російської преси чи російських засобів інформації? На вашу думку, мені цікаво, які були вимоги або причини, або фактори, що Союз розвалився в 50-х роках, а не скоріше в 60-х або 70-х. Почну з останнього, бо я ще пам'ятаю це. В 80-х роках ми бачимо, як я казав, кілька криз зійшлися разом. Падіння цін на нафту, економічна криза. Криза в керівництві, де потрібна була зміна, тобто вони затягнули це без зміни під час Брежнєва довгий період часу, тобто фактично політична криза наклалася на економічну кризу. І в військовій ділянці, говорячи про роль Америки, як причини розвалу Союзу, звичайно, те, що Рейган почав займати гроші, які він не мав, і будувати озброєння, було додатковим поштовхом. Тобто це головні причини щодо того, чому це відбулося в 80-ті роки, коли, здавалося, всередині КГБ навело вже повний порядок. Тобто 80-ті роки – це час, коли сюди приходять повідомлення про те, що Стус помер, Марченко помер і так далі. Тобто дисиденти, які були запаковані у в'язниці і починали вимирати. Тобто це якраз початок 80-х, середина 80-х років. Реакція. Ну, дали нагороду. так що я думаю, що... Значить, реакція позитивна тут в Північній Америці. Реакції з Росії як такої наразі не було, тобто рев'ю я не знаю. Тобто було в Moscow Times, але це американський автор там написав і так далі. Потім було в Київ Пост передруковане. Росіяни перекладають книжку, має вийти в листопаді. Я маю в грудні їхати туди на презентацію. В Москву. Значить, але це ліберальні. Тобто це ліберальний видавничий такий проєкт, видавництво, яке називається «Корпус». Тобто, так що те, що залишилося в Росії з ліберального, значить, кола і так далі, сприймають дуже добре. Книжка є shortlisted for Pushkin House Prize в Лондоні. Там частина журі є з Росії, але також, значить, ліберальні. Ліберально такого напряму. А в Західній Європі? Я не знаю, чи ви вважаєте Британію Європою чи ні, але поляки перекладають. Поляки – Європа, так? Але не західна. Центральна, так.
Значить, в Британії дуже, дуже була позитивна реакція. Тобто майже кожна велика газета опублікувала рецензію, і рецензії були дуже добрі. Ще було одне питання, яке? Імперія. Ну, це питання десь дня на 2-3, так, поговори. Наскільки Росія є імперією чи ні? Я можу сказати, що я мав на увазі, коли я писав про імперію, брав цей імперський контекст. Для мене Радянський Союз був останньою класичною європейською імперією 18-19 століття. Через це ряд, який я перерахував, були Габсбурги, Османи і так далі. Тобто вона трансформувалася в Радянському Союзі, але це був останній. Це не значить, що після того не буде імперії, чи вони не будуть мати якісь інші форми. Чи є Російська Федерація імперією? Питання, я не готовий дати відповідь зразу, але те, що я можу сказати, що те, що відбувається сьогодні в Росії, це процес націоналізації і творення національної держави. Для нас велика проблема, що вони думають про російську національність в дусі Солженіцина, включаючи відповідно Східну Україну, Білорусь чи частину Білорусі і російськомовне населення. Але головний процес, який відбувається сьогодні в Росії, це процес якраз націоналізації. Які може відбуватися до розвалу Російської імперії, або ні? Так. Ще є якісь питання? Фактор ядерного потенціалу в Україні, ви трохи зачепили його, що був другою величиною. В той самий час ядерний фактор не був предметом переговорного процесу при розпаді Радянського Союзу. Взяло ще 3 роки, щоб Україна в процесі Будапештського референдуму, меморандуму відмовилася від того. Чому така затримка? Чи може у ваших розмовах з Кропком може десь воно проявилося? Яке ваше ставлення взагалі? Дякую, Філип. Ми всі чули такі історії про черги, як довго люди мусили все ждати, і то було відомо, таке, якщо економія вже там була слаба, і недостатки були, і ще додатково їхня зовнішня політика, там були ці всі війни в Афганістані, в Анголі, Гранада, то чи то може все разом, так як ті дорогі всі політики і вже така слаба система, чи то все разом не додало до економічного розвалу? Поза цю політику. Дякую. Ви згадали трошки про Путіна, але я би хотів послухати від вас, як той чорт виліз на гору. Дякую. На момент, коли Путіна було призначено прем'єр-міністром у 99-му році, Росія була в надзвичайно складному не тільки економічному стані, був дефолт. Відбувалася війна в Чечні, реально була загроза розвалу Російської Федерації. Тобто Путін, коли він говорить, що він, значить, всі ці були виклики і він з ними справився, він тут правий. І єдине рішення, яке Єльцин міг запропонувати туди, тобто ситуація була настільки критичною, що на посаду прем'єр-міністра призначалися силовики. Тобто перед Путіним був Степашин, голова МВД. Тобто вибір фактично зійшовся до того, що це мали бути представники каральних чи поліційних структур для того, щоб утримати Росію разом, настільки серйозна була криза. І з тих кандидатів, які там були, тобто ну, не Путін, Степашин був би ще один, але ясно, що або КГБ, або МВД, або армія, хтось з цього набору мав бути наступним прем'єр-міністром. Так що це питання по Путіну.
питання по, по ядерному потенціалу. Значить, в 91-му році абсолютно ключове було сказати з боку України, що ядерний потенціал віддається, або він буде під центральним керівництвом. Це те, що американці хотіли. Бо інакше отримати підтримку будь-яку від Америки було просто неможливо. Але потім пішли переговори про те, що означає мати під центральним контролем чи ні. Коли передавати і як. Чи вони будуть знищуватися, чи вони будуть повертатися. І тут Україна почала, зрозуміла, що вона має козирну карту і намагалася її розіграти як можна довше. З Кравчуком ми про це не говорили, але я мав інтерв'ю з першим міністром оборони України Морозовим. І він переповідав дуже цікаву зустріч з Кісінджером. Він каже, що він зустрічався з ним, і Кісінджер такий начебто спить, слухає. І питання було, що як ви збираєтеся з ядерним потенціалом і з ядерними боєголовками. І Морозов каже, йому відповідаю те, що я вважав, що це є правильна позиція, була позиція взагалі і президента, і країни, що вони будуть знаходитися під центральним контролем, що значить під російським контролем. Начебто Кісінджер прокинувся і каже, а що ж тоді незалежність? І так як Морозов переповідає, що для нього це абсолютно значить змінило, тобто думання про те, що краще позбутися цих боєголовок, ніж мати російську армію, і вони були під російським контролем. Так що, по-перше, відбувалося процес думання і осмислення, що це означає. І це, звичайно, зайняло якийсь час, але такий анекдотичний випадок з Кондоліза Райс, яка після того, як вона працювала в адміністрації президента, здається, була в Берклі, чи в Стенфорд, в Стенфорд, і десь там були якісь дуже важкі переговори з факулті. Вона сказала, що порівняно з переговорами з українцями про ядерну зброю, це взагалі не рахується. Тобто, про меморандум Будапештський, там ситуація така, Україна підписала на початку року 94-го про те, що це передається, а потім наприкінці року було приєднання до цього договору про нерозповсюдження, і Україна вже підписувала його як неядерна держава. І тоді була остання спроба, значить, отримати під це якісь гарантії. Позиція Вашингтону була, що ніяких гарантій ми не даємо. І те, що українська дипломатія змогла, вона домоглася того, що зробили окремий документ, в який зібрали загальні, так би мовити, стейтменти, гарантії з цієї чартер Організації Об'єднаних Націй, з того договору, того і поставили підписи. Тобто там не було ніякого додаткового змісту, але створилося, сьогодні це дуже ясно, що символічно, те, що був створений такий документ, стало все-таки фактором і в тому, як ми сьогодні про це говоримо. І щось я ще забув, так? Телевальні такі. Окей. А щось про черги. Ми маємо час ще на один великий день. Прошу, пастор Назарець, ще хтось. Перепрошую. Було питання про черги. Було питання про черги, звичайно. Значить, черги, економічний стан, все це були факторами, але ключовим все-таки була політика, бо в 33-му році люди вмирали, а сталінський режим ставав міцнішим. Так що, в принципі, те, що відбувається з економікою, те, що відбувається на суспільному рівні, це фактори, але все-таки важливо, як на це реагує влада і чи влада від цього
стає міцнішою, чи влада стає слабшою, і в випадку Радянського Союзу це були фактори, де влада фактично не могла з цим дати раду собі. Think of Jatayu window on Eurasia. Яка опубліковується щодня. The editorial section seems to think that імперія ще не розвалилася повністю. І навіть у сьогоднішній публікації там показали карту, як вона має виглядати, як та імперія поділиться на 5 частин. А Путін нібито бореться, щоб таке не сталося. І нібито він сподівається на підтримку від мусульман з тих уділів його імперії на сході. І ваше питання. Чи ви передбачаєте також, що може ця імперія не повністю ще розпалася, і так як Стентон цей публікейшн пише, що в майбутньому Путін не втримає? Дякую. Перше і останнє питання було професору. Пане професор, ви згадали дуже важливу річ, що 91-го року Єльцин підняв питання, що ми мусимо переглянути кордони, які склались в межах Радянського Союзу, і, зокрема, підняв питання про Крим і Донбас. Чи тоді вже ці претензії існували, і я зрозумів, що змінилась політика, на це якийсь час забули, а зараз за Путіна це піднялося знову. І, як я розумію, референдум такий був успіх, і 90% зібрав. Так виходить, що і на Донбасі, і в Криму голосували за незалежність. Чи дійсно це так? Гарне питання прив'язано до сучасного. В Криму 54% за незалежність. Найвищий відсоток в Криму був в Севастополі. 57%. Там були люди з освітою, вони зрозуміли, що у Росії багато морів, і всі вони на півночі, в Україні одне море, і воно на півдні. Якщо вони залишаться в Україні, то вони залишаться на Чорному морі, не поїдуть на Біле море. За 80% Луганщина. За 70% Донеччина. І, власне, під час Біловежі Єльцин питав про це, і Кравчук говорив про голосування, бо модель була також запропонована Солженіциним, що треба рахувати по областях. І, тобто, якби було менше, ніж 50% в Криму, питання Криму фактично було б поставлено і було б там зразу. А далі Крим був як больова точка, на яку або Росія натискала чи не натискала, залежно від того, як розвивалися події. І, власне, те, що відбувається сьогодні, продовження якраз тих процесів. Цікаво, однак, що головний удар Росія робила по дестабілізації на Харків, а не на Донбас. На Донбас, судячи з того, що ми сьогодні знаємо, вони вважали, що там були проросійські навіть еліти, тобто не треба було б цього робити. Так що і з Новоросією, і так далі, тобто не все у Путіна виходить так, як йому, значить, бажалося, чи так, як були і формувалися плани. Тепер відносно імперії. Імперія настільки широке слово, що під ним можна розуміти будь-що. Тобто говориться про американську імперію, говориться про ще якісь. Мені йшлося про те, що Радянський Союз був продовженням Російської імперії. І те, що відбулося в 91-му році, це відмова Росії від такого дуже дорогого і затратного способу контролювання території і ресурсів.
і перехід до якихось неоімперських речей, де проблемами населення, його добробуту і так далі займаються якісь місцеві еліти. Росія набагато дешевше контролює економічно, фінансово і так далі. Тобто це та модель, яка фактично пропонується через Євразійський Союз, чи крок до того був той, значить, Митний Союз. Чи можна вживати метафору імперії? Мабуть, можна, але це треба розрізняти, що це вже не є класична імперія, це фактично постімперські процеси. Знову таки, Росія тут не обов'язково вигадує щось нове, тобто цей, так би мовити, контроль економічний і присутність через фінанси, через військові бази і так далі, не вони це вигадали. А чому все ж таки цей самий автор пише і показує на карті, що все ж таки вона ця, чи імперія, чи як його назвати вже, вона розпадеться на 5 років. Це є дуже добре питання, і ви зможете почути, що професор Плохий скаже, як вже будемо мати неформальну каву, бо ми вже дуже багато почули від професора Плохого. Відвідування Москви, при зустрічі з Путіним, ви скажете. Добре. Дякую. Дякую ще раз за таку цікаву доповідь, за це, що ви так відповідали питання. Дякую вам всім присутнім, що ставили питання. Перед тим, що я вас відпущу, я хочу пригадати, що наша наступна доповідь буде в цю п'ятницю. Професор Примак буде говорити про стан науки, про Михайла Грушевського в 80-х роках. Тут є оголошення, прошу передати. Audiobook. Хтось питався, чи в Вашингтоні читають. Audiobook варто зробити, і ті, що не читають в Вашингтоні, можуть слухати по дорозі своїх маленьких iPad-девайсів. Я думаю, що ми всі ще раз подякуємо професору Плохому за...